Eastern Partnership's Leaders for Change forum is development, activity and work. Great opportunity for young leaders. Майданчик, контакти, активність, професійність і безперечне натхнення. Демократіястан, танамшомлубастан, пативістемастан, ката ганвітарівастан. Pentru mine acest forum înseamnă cooperare regională și noi instrumente de lucru. Це відмінний комунікативний майданчик для людей з різних країн та різних партій. Нові знайомства, зустріч з старими друзями, а також шалена атмосфера. Förderung von politischem Engagement. Challenges, integrity and friendship. Это новые знакомства с очень грамотными и умными людьми. Нові проекти з колегами з партнерських країн. De moeite om te investeren in jonge mensen.